сестри Вачовські, Кейтлін Дженнер, Чес Боно, Лаверна Коксм – всі ці люди змінили свою стать. В Україні ж для зміни прізвища та імені своєї статі треба пройти ряд обстежень. Питання цікаве, але проводити складні хірургічні втручання, збір документів ми не будемо. Але втягли в цю авантюру свою колегу. Змінимо зовнішність та подивимося на реакцію оточуючих. Согласилась поучаствовать в столь необычном эксперименте и посмотреть, как на меня будут реагировать окружающие в образе мужчины. Яна береться до справи та починає процес зміни зовнішності. Як виявилося, в Миколаєві ми не одні любимо експериментувати. В основному на тематичних вечірках хтось хоче розіграти друга. Наприклад, був такий случай, коли парень захотів розіграти друга, і ми йому зробили побите лице. Ну, вийшло доволі реалістично. Всім подобалось, він до сих пор під впечатлением. А також от на буквально недавно був заказ на состаривание лица, опять же, те же бороды, те же усы. Просто два молодых человека захотели разыграть бабушку. Наш оновлений герой вже готовий до зустрічі з публікою. Со стороны женщины я ощущаю себя не очень комфортно, и возможен такой образ исключительно в качестве эксперимента. Тепер найголовніше дізнатися думку миколаївців стосовно нашого героя-героїні. Вигадуємо легенду, нібито рік тому до нас звернулася дівчина і взяла участь в експерименті зі зміни зовнішності. І попросили оцінити за 5-бальною шкалою результат. Ось ця компанія нас зацікавила. Та дівчина захотіла стати мужчиною. Да, захотела стать мужчиной. То есть я так понимаю, что выглядит как мужчина и все хорошо, да? Хирургия вам помогла. Как вы оцениваете внешность от 1 до 5? 3. А что, чего так 3? Ну, на француза похож. Похож на наш учитель. Ось ці дівчата оцінили та констатували. 4. 4, то есть достаточно симпатичный, да? Мне нравится. Очень интересный мужчина получился. От 1 до 5. Какая пятерочка, цена? Конечно. А что выдает, если это женщина? Походка, одежда. Фактори одягу, манера ходіння впливають на об'єктивність оцінки, тому відправляємо ще одну колегу з фото на опитування містом. Мужчина как мужчина. Я думаю, лет 40. Вам нравится этот мужчина? Сколько вы считаете ему лет? Ну, примерно ему лет так 60. Так, не так, але... Ну, такой. Познакомиться можно. Нравится. Около 40. Борода очень его старит. Лет, наверное, 40-42. А чи є шанси завоювати серце цієї пані? На мой вкус нет, я не люблю бородатых. В очах цього хлопця написано «Знає правду». Это не мужчина, это девушка. Таня вирішила побачити реакцію і заговорила своїм жіночим голосом. Ви дівчинка, да? Експеримент точно спантеличив усіх, бо навіть у впевнених у тому, що це дівчина, все рівно залишилися запитання. Це дівчинка. Спасибо большое, да. Не, ну да, не, да. Да, да, да.